Нові рокарії з'являються на вулицях Рівного. Зокрема, нещодавно на Куликай Гудачика працівники міського тресту зеленого господарства облаштували нову композицію. Після будівництва турбокільця там проводилася реконструкція газону, і там були таких два великих люка, яких ми довгий час думали, планували, чим їх можна закрити. І було прийнято таке рішення, що от зробимо з їх там такі рокарії, кам'яний такий сад, закриємо трошки ті люки, посадимо, висадимо квіти багаторічники. Фінансування композиції здійснювалося за кошти платників податків. Суму, в яку обійшлася клумба, в тресті не назвали. Я, на жаль, не можу вам надати інформацію точно, скільки коштувало, але я не пам'ятаю. Міння, ці такі великі валуни нам були надані безкоштовно. На власних сторінках у соцмережах підприємство проінформувало рівнян про створене, проте не всі оцінили роботу комунальників. Просто потрібно одразу звільнити все керівництво за такий витвір мистецтва. Просто знущаються над нашим містом. Позорище. Гей-хери, тінолюбиві рослини, іншим навпаки, потрібно сонце. Якось у вас не сходиться композиція, аби що-небудь насадити. Пропаде, то нічого страшного. Платники ще податків заплатять, купимо нові рослини. Рівняни, яких нам вдалося опитати, по-різному ставляться до нового рокарію. Більшість за те, що податки варто було б спрямувати на інші важливіші речі. Я щось і не звернула уваги на ті клумби, які вони. Ну, я думаю, що це недоречно зараз під час війни. Треба рятувати хлопців, які воюють, віддають за нас життя. Звичайно, що треба слідкувати. Краса врятує світ. Щоб все було акуратно, щоб все дуже гарно зробили. Воно все необхідне. Ну, а в першу чергу, мені здається, що все ж таки нашим захисникам, щоб вони мали, як то кажуть, чим нас боронити. У тресті зеленого господарства кажуть, що вже звикли до суперечок містян. Попри це, комунальники будуть далі працювати над озелененням Рівного. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.